Вирій вражень, емоцій, творчого натхнення та захоплюючих казкових пригод. У Дніпрі завершився перший всеукраїнський фестиваль аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром». За 4 дні юні артисти з Києва, Харкова, Запоріжжя та Дніпра показали 14 вистав. Оцінювали їхню роботу справжні метри театральної сцени. На закритті відзнаки отримали і маленькі учасники, і керівники їхніх гуртків та студій. Творчі роботи учасників фестивалю переглядала і наша Юлія Демченко. Своїми враженнями поділиться в сюжеті. Робота над кожною виставою для артистів інклюзивного театру «Незабудки» – не тільки праця над сценічним образом, а ще й над самим собою. Дехто з юних митців досконалює дикцію, вчиться проявляти почуття, хтось – взаємодіяти з колективом та не боятися глядачів. У підсумку народжується витвір мистецтва – на радість глядачам, собі на втіху. В «Чайці» ми ставили задачі уверенності в собі. Ми повинні йти вперед, ми повинні ставити перед собою цілі. Бути самим собою – це більше звернення к нашому обществу. К тому, щоб не боялись таких особливих людей, для того, щоб їх приймали. Ігор – один з досвідчених артистів театру «Незабудки». У виставі «Бути самим собою» грає казкового принца. Однак розповідає, це лише одна з його ролей. У моєму ролі є оповідач, чайка, принц і кузнець Вакула. Як то воно працювати за лаштунками лялькового театру, юним учасникам фестивалю «Імпреза над Дніпром» дають майстер-клас артисти приватного столичного театру «Равлик». Діти, затамувавши подих, стежать за сценічними перипетіями. Вигнала! Дослужився! Театр «Ляльок Равлик» став пересувним під час карантину. За лаштунками – Юрій Тітаров та його напарниця Катерина Кравченко. Кажуть, скрізь, де тільки можливо, та куди кличуть, залюбки дають вистави. З 10, що мають у репертуарі, 9 – дитячі. В садочки не пускають, школи ні, зали зачинені. І ми вигадали цю пересувну сцену. На любій площі, в будь-якому парку ми стаємо, продаємо квиточки. Вирій емоцій та справжніх казкових перевтілень на сцені протягом 4 днів спостерігали глядачі та учасники фестивалю «Імпреза над Дніпром». Понад 400 дітлахів з Києва, Харкова, Дніпра та Запоріжжя могли продемонструвати свої акторські здібності. А от керівники театральних студій та гуртків – результати своєї режисерської роботи. Серед 14 вистав найкраще обирало професійне журі. Водночас юні глядачі писали свої враження на спеціальних стендах. Молодці, аж дух захоплює, дуже чудовий був виступ, бажаємо вам успіхів. Знаєте, мені особливо приємно, що такі відгуки залишають колеги. Тобто спочатку один театр показав свою виставу, а потім вони сідають як глядачі і дивляться виставу іншого театру. Члени журі не приховують, рівень вистав, які діти продемонстрували на фестивалі, дуже високий. Обирати кращих було непросто, тому нагороджували переможців у багатьох номінаціях. Я безумно рада за всіх хлопців. Ну, мені кажется, самая главная награда для каждого актера – это емоції після спектакля. Ну, по крайній мірі, для мене. Після тривалих дискусій журі таки обрало найкращу виставу – це «Пригоди кролика Едварда». Її зіграв театр «Чудеса в Решеті» з селища Пісочин Харківської області. Визначений театр, який показав виставу «Тріумф» фестивалю – це Дніпропетровський театр «Маски», театр Дніпровського національного університету. Визначена вистава «Кращий режисер фестивалю». Це Світлана Ємець, керівник запорізької студії «Свія». Ну і нарешті гран-прі цьогорічного фестивалю теж їде до Запоріжжя. Був і окремий приз від голови обласної ради Миколи Лукашука. Утім, головне, на фестивалі «Імпреза над Дніпром» діти отримали не лише подарунки та відзнаки, а досвід роботи на великій сцені та безліч позитивних емоцій, які завжди залишає творчість. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».